Адріан Гутник, депутат Львівської міської ради, фракція «Свобода». Пане Адріане, доброго дня, слава Україні! Вітаю, героям слава! Радий бачити, особисто знайомий з вами, але ви особисто знайомі з Іриною Фаріон і трохи більше знаєте і ставлення вашої фракції до події, і, можливо, є якісь очікування від поліції, від слідчих дій, і, ну, і хто міг подібний злочин реалізувати, на ваш погляд? Ну, однозначно, що на мій погляд, на погляд, я думаю, більшості українців і свідомих людей в світі, це прослідковується рука Кремля. Ми розуміємо, що з початку повномасштабного вторгнення, і пам'ятаємо одні з перших вимог, коли навіть починалися перемовини української сторони з московицькою делегацією, одна з перших їх вимог була, це перша мова на території України російська. І якраз Ірина, можна сказати, що була найбільшою фортецею, як і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», того, що в Україні не може бути ніякої основної мовою, крім української. І цей постріл, це постріл не тільки в українську мову, це постріл в голову української державності, які традиційно завжди робили наші східні сусіди. І я думаю, що Путіну і Бандера в страшних снах сниться, а тепер ще й Ірина буде в страшних снах снитися. Я думаю, що для них це було дуже важливо. Вони прийшли сюди освобождать там, де ніби як на їхню думку є якась проблема в російськомовних людей. Ну і відповідно якраз Ірина, як любила вона завжди жартувати в таких моментах, виникають питання, не вмієш розмовляти українською мовою в Україні. Чемодан, вокзал, Росія, це була її така одна з улюблених фраз. Відповідно, думаю, що наші вороги, це не тільки на фронтах, що ми маємо зараз ситуацію, в нас є ситуація складна і всередині країни, і всі бачать випадки, які стаються, і палять автомобілі українським військовим, які перебувають на ротаціях. Працює досить непогано Служба безпеки України і поліція України, хоча насправді мені дивно, що все-таки вчора не вдалося затримати зловмисника, якого є фотографії, якого є, навіть не треба фотороботів, є описи мешканців, які його бачили декілька тижнів, який сидів прямо на лавці біля будинку, багатоповерхового будинку, де жила Ірина Фаріон. І скільки витратило місто Львів на кошти по безпеці міста, Скільки в нас встановлено відеокамер в місті, ну для мене, чесно кажучи, просто перебуває міністр Клименко. Я думаю, що він вже мав би приїхати і озвучити, і показати затримання цієї людини, і ми б мали би вже би дізнатися, я думаю, замовника. Тому що ми розуміємо, що це виконавець, який, можливо, має якісь кримінальні шлейфи старі, які замовили, ну, на мою думку, 100% російські спецслужби для того, щоб черговий раз показати приклад геноциду і знищення української мови і української державності. Андріан, от Зінкевич був з нами на зв'язку, пан Зінкевич сказав, що світла не було у той момент, коли був здійснений замах на життя Ірини Фаріон, і тому жодна камера в районі не записувала. Можливо, не жодна, а більшість камер не змогла зафіксувати цього нападника. Але ж є і решта камер, є і інші частини міста. А чи може бути хтось зацікавлений в тому, щоб не розкривати цей злочин в Україні? Ну, хотілося б вірити, що немає таких зацікавлених, але знову ж тут, якщо це дрібне недопрацювання, яке є не дрібне, Нацполіції, тому що ми виділяємо великі кошти для камер, щоб вони працювали цілодобово, а в них немає елементарних засобів, і вони не попросили навіть міста якісь додаткові батареї для того, щоб ці камери працювали цілодобово, то це проблеми Нацполіції, і вони її мають вирішити, цю проблему. А чи вони в цьому зацікавлені? Ну, напевно, вже тільки час може розсудити. Адріано, скажіть, будь ласка, ну от, знову повертаючись до Ірини, чи могли бути у неї, ну, всередині країни вороги?
Ну, ми знаємо її різкі висловлювання, ми знаємо її тверду позицію, ми знаємо її таку життєву фразу, вона говорила: «Я не боюсь смерті, тому що такі люди, як я, своєю смертю і так не помирають». Вона ненавиділа наших ворогів, ну, як і всі українці, особливо зараз під час війни, вже 10 років, під час повномасштабного вторгнення, вже третій рік. Але це була одна з найтвердіших жінок, які я взагалі знав за своє життя. Вона була вперта, вона тримала свою позицію, вона ніколи не була до ворожих якихось компромісів, не могла ні на які компроміси такі йти. Теоретично є люди, в неї було багато гострих висловлювань, які, можливо, були і симпатиками, але не симпатиками, і не симпатиками. Але я думаю, що це не привід для того, щоб висліджувати людину декілька тижнів і підходити і стріляти вогнепальною зброєю нахабно, без глушника, прямо в скроню, в притул. Я думаю, що це просто спецзамовлення, показати, що цих світлих мозгів українських вже більше не може існувати, тому що оперативно спрацювали медики поряд з її домівкою, де вона мешкала на вулиці Масарика. В нас знаходиться перше територіальне медичне об'єднання на вулиці Миколайчука. Це одне з найбільш профінансоване медичне об'єднання Західної України, можливо, України на сьогоднішній день, де фахові спеціалісти, де є якісне обладнання. І якщо був хоч якийсь шанс на життя Ірини, то вони би зробили все, я думаю, вона би сьогодні ще була жива. Але коли вона приїхала в лікарню, спілкуючись з керівництвом цього медичного закладу, хлопці давали зрозуміти, що шансу практично немає, тому що куля, на жаль, розтрощила голову і розтрощила мізки. І тому, ну, вижити на і так ще довгий час, та як сильна людина, вона ще деякий час, декілька годин протрималась на цьому світі, причому що медики навіть були цьому здивовані. Пане Адріано, а наскільки відомо, це був один постріл? Наскільки відомо, це один постріл. Ну, це інформації говорить знову все ж таки, що скоріш за все голові, це був. В голові були на рентгенівських зображеннях, було видно декілька металевих предметів. Але постріл вроді би був один. Це вже більше питання, я думаю, до Нацполіції. Пане Адріане, дякую вам за те, що долучилися до прямої трансляції. Адріан Гужин, депутат. Можу так анонсувати ще коротенько, що похорони ми зараз займається організаційний комітет. Ми плануємо проводити у Львові орієнтовно в понеділок, близько обіду. Трошки більш детальніша інформація згодом.